Розумних світлофорів побільшало. У суботу запрацюють нові 13. Загалом компанія-підрядник встановила по місту 16 таких регулювальників руху. Світлофори обладнані відеодетекторами, які щитують інформацію про транспортні потоки і можуть регулювати рух на перехрестях, аби не було заторів. На сьогоднішній день змонтовано 16 світлофорних об'єктів. З них 13 ввімкнено в тестовий режим. Зараз проводяться налагоджувальні роботи на перехрестях Промислова-Липинського, Городоцька площа Кропивницького і Городоцька Бандери. Загалом на львівських вулицях в рамках співпраці з ЄБРР має з'явитись 28 розумних світлофорів.